зараз ми займаємося облаштуванням тимчасового прихистку для людей, які їдуть зі сходу, щоб вони тимчасово мали де перебути. Бо ну, щоб не на вулиці, а тут могли поспати собі, щось перекусити, чаю випити. Ну, якийсь такий прихисток тимчасовий. Вчора зібралися, власне, коли що зрозуміла більш-менш ситуація, що ми можемо робити, що не можемо. І зараз наразі найважливішим є це. Ну, для нас у Львові, щоб можна було. Не, щоб людей обігріти, прихистити, це те, що ми можемо. Шкода, що мало, але те, що можемо. У нас люди не панікери, свідомі. Думаю, що це найкраще це займатися роботою, щось робити. Якусь інформацію передавати, підтримувати один одного. Як відчуваєш за когось відповідальність, то тобі нема коли ахати-охати. Вона вже дуже вплинула. Відчувалися, це взагалі фантастика, що таке відбувається в Україні. Тобто так, з одного боку, війна, людські долі і таке інше, але з другого боку, це таке очищення для тих, хто боронить свою землю. І це дуже-дуже важливо, ну а для того, щоб народ став ніби свідомо народом, це просто фантастика. Зараз Україна просто неймовірна. Зберігання цієї свідомості, цієї ясності погляду, розуміння, що відбувається навколо тебе, це найважливіше. Найбільше, що нам власне вдалося, це зберігати такі речі. І це треба, щоб воно тривало, і перемога буде за нами.